19 січня в Україні відзначали велике церковне свято Хрещення Господнього. Водохреще дарує багатьом обряд очищення, а також від цього дня завершуються усі різдвяні святки. Суть Хрещення Господнього полягає у тому, що, будучи безгрішним, Син Божий взяв на себе людські гріхи та показав, що весь шлях людський він хоче пройти чесно і до кінця. Самим головним центром праздника Хрещення є не свята вода, а Христос, який, вошедши в воду Йордана, однажды і назавжди освятив ці води. Зараз цей праздник іменується ще Богоявленням, тому що Бог явився в Тройці, Син хрестився в ріці, Дух Святий в виде голубя зійшов на Спасителя, і голос Бога Отця громогласно звучав з небес. У таке велике свято віруючі люди йдуть до церкви, щоб освятити водичку. Вважається, що освячена вода є нібито цілющою. Вірян використовують її протягом цілого року як ліки на випадок хвороби. Ми так набираємо води. Я лично набираю вдома водичку. Мені син приносить таку, що без хлорки. Я несу із бідончиком чесночок сячу, яблучка і кожному роздам дітям, щоб з'їли, бо кажуть старі люди, що то треба з'їсти чесночка і не буде голова боліти свяченого, і яблучко. Після цього традиційно найвідважніші занурюються в ополонку, аби цілий рік бути міцним та здоровим. На набережній річки Латориця відбулося велике освячення води, яке здійснив Феодор, митрополит Мукачівський та Ужгородський. Ті, хто вже не вперше пірнають в ополонку на водохреще, запевняють, справді після такої процедури не хворіють. Навпаки, здоров'я лише міцніше. Емоції дуже хороші, холодно, практично не хворію. От син був в прошлому году перший раз, за цілий год два рази чуть-чуть приболів. Все. Там взагалі не страшно, там заходите у воду, ви все грієте просто. Ну, ми вже 5 років, тут наша вже сім'я, я всім раджу, вийшли. Головне пам'ятати, що до купання в ополонці на водохреще треба готуватись заздалегідь, аби не нанести шкоди своєму здоров'ю.